Хоча дітей важливо навчити не лише точних дисциплін, а й елементарної людяності. Зараз поговоримо про страшний допис у Фейсбуці, який зробив дівчину із села Біла Криниця, відомою на всю Україну. Її звати Яна Старжинська, і її пост зібрав тисячі поширень та обурених коментарів. Написала вона і нам в ТСН «Тиждень». Ну, а ми не могли не відреагувати на моторошну історію знущання над живою істотою, особливо у Всесвітній день тварин. Далі слово Костянтину Грубичу. Я коли опублікувала, думала, ну, подивляться в селі, подивляться, що за людина, ну, я не чекала, що насправді до цього дійде. Що люди так реагують, викидають там 3000 вже реперстів. Село Біла Криниця на Житомирщині. Воно з усебіч оточено лісом. Троє мисливців пізнього вересневого дня поверталися з полювання додому цією вулицею. Біля своїх воріт, ось на цьому місці, очікував на хазяйку прямовухий британець кіт Том на своє лихо. Зазвичай породистий кіт ніколи не вибігав на вулицю. Але саме цього злощасного вечора він вискочив зустрічати з роботи свою господарку. Першими прийшли мисливці. Ви знаєте, як охотники йдуть на полювання, ми знаємо по слухах, як вони йдуть з полювання. Можуть і раком, і боком, і з прискоком. Принаймні, важко придумати щось, крім горілки, що може змусити людину взяти в руки живу істоту і бити нею об паркан. А саме так нібито й зробив один з тих мисливців – Сергій Куцько. Кидали об забор. Даже сусід наш ось напроти, він чув, як кидають щось об забор. Я йому... отак брав руками. Да, і ногами бив. На гвалт вибіг старший брат господарки кота. Він хотів забрати кота, питав, що ви робите. Вони йому відповіли, що чому він на вулиці. Право розправитися з будь-ким ще й продемонстрували, погрожуючи чоловікові незачохленими рушницями. Наостанок покліченого Тома розірвали навпіл розлючені мисливські пси. Сергій Куцько сьогодні все заперечує, нібито тому, що передбачливо забрав з місця злочину всі останки тварини. Тут клівету, я навіть на неї не реагую, тому що... А в чому клівета? Тому що їх доказів немає, що я його там убивав, кричав і тому подобне. Проплакавши ніч, Яна зранку після трагедії з котом написала заяву. Поліція поки що не реагує. То вони відпусті, то вони там зайняті. Сказали, що на цьому тижні мені зателефонують. Це вже третій тиждень прийшов. Більше користі було від розголосу у соцмережах. І що вам люди пишуть? Ой, там всі соболезнують. Всі. Що, там, ну, отомстіть, каже. А як ми отомстіть? Це гріх мстити. Ми звернулися до поліції. Події після цього почали розвиватися блискавично, але про це за хвилину. Наразі ми пішли до обійстя Сергія Куцька. Мене зустріли, очевидно, ті самі мисливські пси, які доклалися до загибелі кота. Вдома нема, він поїхав поїхати здавати аналізи. Ми хворі на коронавірус. Нельзя вам до нас. У мене антитіла, я вже приходжу. Я рада за вас. На цьому радість і закінчилася. Дружина мисливця виштовхала нас з оператором за хвіртку, де я почув цікаві історії. Вийшов собака погуляти з двору, десь дівся, і більш не вивіз додому. Більш ми його не бачили. Люди потім говорили, що застрелив Куцько. Ну, його вже були приводи навіть в поліції. Поліція виїжджала. Якби там і забирали і рушницю, чи штрафували його. Я сам мисливець, якщо моя собака отслужила, то я її, звісно, вбираю. Я не розумію, в чому тут преступлення. І коли кота вб'є завтра собака, а після завтра людина може бути. До певного моменту підозрюваний Куцько геть відкидав свою участь у долі зниклого кота Тома. Я звідки знаю, де ті всі ті. За цей інцидент в мене з поліцією розмови не було.
За 3 тижні після заяви Яни і вже через годину після нашого запиту до Нацполіції у Білій Криниці працювала слідча бригада. Було опитано учасників конфлікту з обох сторін і заявницю, яка вказувала на жорстоке поводження з твариною, і її односельців, які причетні до того, що тварина загинула. Отже, Куцько все ж таки знав, куди подівся кіт. Та убив його буцімто лише собака. Чоловіка, власника собаки, запрошено до відділення поліції для встановлення всіх обставин. В його діях попередньо вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. У 2013 році в Україні було ратифіковано Європейську конвенцію про захист домашніх тварин. Але у законі досі не закріплені наріжні питання, які є нормою у цивілізованому світі. Лише цієї зими народні депутати підтримали відповідний законопроєкт, але через поправки він все ще не набув чинності. А як село буде далі жити? Ну, мусить жити. А як же ж буде жити? Потрібно наказувати. Я не знаю, як наказувати. Можливо, колись, після прийняття закону щодо захисту тварин від жорстокого поводження, замість мізерних теперішніх штрафів за вбивство тварин будуть саджати за грати до 3, а інколи й до 5 років. Поки що ж Сергій Куцько відбувся незначним переляком і можливим штрафом за адміністративне правопорушення. Костянтин Грубич, Олександр Шенко, ДСН Тиждень, 1+1.